«Слуги народу» під підозрою. Грандіозний хабарний скандал у Раді. Хто із депутатів ризикне пройти перевірку на детекторі брехні, чи виженуть нечистих на руку, і скільки коштує голос народного обранця? Продовження антикорупційного наступу. Хто цього тижня побачив небо у клітинку, і за ким із високопосадовців тюрма іще плаче? Хто зіпсував повітря? Чому Україну накрило їдким смогом? Наскільки це небезпечно для здоров'я? І чи можна убезпечитися від подібних явищ у майбутньому? Стукачі в законі. Вивчаємо закон про здачу корупціонерів. Скільки на ньому зможуть заробити доносчики? І як не стати жертвою наклепу? Доброго вечора. Це подробиці тижня, як завжди, з Олексієм Ліхманом. Усі на детектор. Цього тижня у Києві з'явилось справжнє Ельдорадо для представників далеко не найпопулярнішої професії – поліграфологів. Тих, хто заробляє перевіркою на брехню. У черзі до них уся фракція «Слуги народу». Причому декому доведеться проходити перевірку двічі. Спочатку за власною ініціативою, потім вже за ініціативою правоохоронців. Як вибухнув увесь цей антикорупційний скандал? Хто кого і в чому звинувачує? І чи справді за допомогою детектора брехні можна викрити хабарників? Давайте саме з цієї теми і почнемо сьогодні. Доброї ночі. Продовжуємо скандальнішу тему детектора лжи для слуг народу. Випробування детектором брехні стало головним політичним шоу тижня. Розпочинаю зараз поліграф челендж. Слуги народу брали одне одного на слабо і на випередки бігли на поліграф демонструвати святу непідкупність. Євангеліст застосування поліграфа будь-де, коли є питання. Потреба в поліграф-шоу виникла після гучних закидів та викриттів. Моноліт монобільшості розколов скандал. Одні слуги народу звинуватили інших у нечесній грі, а точніше в підіграванні корупціонерам за хабарі. Якщо ви маєте наглость кого-то в чому-то обвиняти, повторюю, йдіть до кінця. Просто научу за вас відповідати. Раніше він медійно викривав корупціонерів, а тепер сам став найпомітнішим фігурантом скандалу. Заступника голови парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Олександра Дубінського і його колег по фракції звинуватили в тому, що вони навмисно відхилили законопроект, який змінював правила оцінки об'єктів нерухомості, начебто, щоб залишити в силі корупційну схему. Є такі так звані, в народі їх називають, площадки Яценко. Що це таке? Пояснюємо. Ще 2017 року депутати дали добро на створення єдиної бази даних з оцінки нерухомості, щоб боротися з чорними рієлторами. І за законом оцінники мали вносити в цю базу інформацію через автоматизовані електронні майданчики. Але фонд держмайна зобов'язав їх здавати звіти за допомогою 4 майданчиків, які пов'язують із депутатом-мажоритарником Антоном Яценком. Їхні послуги платні і за приблизними підрахунками приносять власникам понад 1 000 000 гривень на день. Чому їх кажуть, що вони корупційні? Тому що там законом, в чинному законі зроблено так, що жодна інша площадка не може стати площадкою. Тобто там монополія. Депутати вже цього скликання від фракції «Слуга народу» та «Голос» запропонували ці електронні майданчики ліквідувати і зареєстрували відповідний законопроект. Але його профільний фінансовий комітет у Верховній Раді відхилив. Керівництво фракції та журналісти одразу заявили, членів комітету підкупили за 30 тисяч доларів. Кожного. За добу бачила багато новин, де із посиланням на мене повідомляли про спроби підкупу «Слуг народу» гінцями Антона Яценка за 30 тисяч. Трохи некоректно. Так, виділяли по 30, але на руки отримував народ по 25, та й то не всі. Мінімум п'ятірка потрапляла в кишені посередників. Це у Фейсбуці пише журналістка Соня Кошкіна. А голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія навіть свідка масового підкупу на телешоу обіцяв привезти. Щоправда, потім забрав обіцянку назад. Мовляв, аби свідка не світити, бо це нашкодить розслідуванню. Відлуння корупційного українського цунамі докотилося аж до Японії. Володимир Зеленський відреагував на скандал. У Фейсбуці запросив усіх членів фінансового комітету на поліграф. Так давайте проходіть перевірку. Давайте.
Олександр Дубінський як професійний медійник до поліграф-шоу готовий. Проходить перевірку на детекторі сам і запрошує опонентів. Пан Антон Яценко хоч і спростовує всі закиди на свою адресу, до поліграфа не готовий. Мовляв, професія в нього не та. А учитывая, что я не девочка-шлюшка, а народный депутат с 4 созывов, то, естественно, шапіто превращати не будемо Верховну Раду. Першим свою непідкупність демонструє слуга народу Олександр Качура. У середу йде в асоціацію поліграфологів. Ну що, прошу. Тест пройдено, причому показово публічно. Вердикт хабарів не брав. Другим на перевірку того ж дня іде Олександр Дубінський на пару зі своїм опонентом, якого і викликав на спаринг головою фракції «Слуга народу» Давидом Арахамією. Та поліграф дуелі не виходить. Арахамії в тесті відмовляють. Мовляв, для нього не підготували запитань. Натомість беруться за Дубінського. Від самого початку представляють поліграфологів із усіма науковими регаліями. І всіляко акцентують увагу на серйозності того, що відбувається. Хочу вас повідомити, що це дуже серйозний захід. Це не є прес-конференція, що це не є брифінг, що це не є шоу, що це не є постановка. На вас буде датчик, який контролює грудне дихання, діафрагмальне дихання через одежду. Сесть вам прийдеться на датчик, який буде контролювати ваше двигательне безпокойство. Опісля на депутата чіпляють датчики і починають передтестову публічну підготовку. Поліграфолог ставить попередньо узгоджені запитання. Дубінський відповідає. Однак ці відповіді до уваги братися не будуть. Це лише перевірка психоемоційних реакцій. Справжній тест на детекторі проводять без свідків та за іншими правилами, після чого повідомляють. Попередні результати на користь Дубінського. Мовляв, хабарів не брав. Офіційний висновок буде в понеділок. І ним, за словами адвоката Дубінського, за потреби можуть скористатися правоохоронці. Тим часом уже в четвер поліграф-челендж підхоплює Ольга Василевська, яка теж фігурує в так званому списку 11 друзів Дубінського. Радить усім запасатися попкорном і запрошує до парламенту. Декорації для поліграф-перевірки, приміщення фінансового комітету – все транслюють у прямому ефірі. Зараз я з щирим серцем можу сказати, що досліджувана особа нічого від нас не приховує. Грошей вона не брала жодного разу, ніяких за вирішення питань. Але хабарі Василевські все-таки пропонували, каже поліграфолог. Далі на детекторі йде Давид Арахамія. І місце проведення, і процедура, і фахівці, як і в Олександра Дубінського. Єдина відмінність у запитаннях. Ви обосновано підозрюєте кого-то із своєї фракції в получении денег за голосування в пользу заинтересованных лиц, либо олігархов, либо силовиков, либо кого-то из чиновников Кабміна? Да, и более того, сегодня утром был вместе с человеком, одним из свидетелей правоохранительных органов. Ну, ми розслідувати будемо. Схоже, розваги з поліграфом слугам народу подобалися. Однак без шоу з понеділка нардепи з фінансового комітету підуть на закритий детектор брехні до правоохоронців. Якою буде правда і чи намагаються її приховати за лаштунками цієї медійної політичної поліграф-вистави? Поки що відповіді на ці запитання немає. Та очевидно одне – правда про непохитну єдність провладної монобільшості, схоже таки, виявилася брехнею. Ірина Розова, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Отже, головне питання, а чи є усі ці перевірки на поліграфі просто виставою, щоб приховати правду? Давайте спробуємо розібратись з нашою гостею Анною Маляр, юристом-кримінологом. Анно, як завжди, ради вас бачити, дякую, що знайшли час. Ну, ви довіряєте таким перевіркам на поліграфі? Власне, що ми побачили? Шоу чи атракціон небаченої чесності наших політиків? А як на мене, це більше схоже все-таки на шоу, як ви говорите. Чому? Тому що якщо були б справжні наміри дізнатися, чи дійсно чесні люди йдуть до фракції «Слуга народу», то це би робили до того, як брати їх у список. Власне, способів перевірити, окрім поліграфу, є дуже багато. І поліграф – це не найнадійніший спосіб перевірити чесноти людини. Натомість це не було зроблено. Тобто всіх влаштовували, що в партію потрапляють люди і в списки, ну, доволі ненадійні, навіть суто з зовнього сприйняття. Але тепер вже, бачите, вони починають перевіряти один одного на поліграфі. Деякі експерти-поліграфологи вже заявили, що
оті допити у прямому ефірі були проведені з порушеннями. Ви погоджуєтесь з цим чи ні? Ну, це безумовно, тобто, навіть не було, допити, це... Не дотримались усіх норм процедури. Ну, скажімо так, що юристу там взагалі нема про що говорити, там, в принципі, не було права, да, юриспруденції як такої, ніяких норм закону немає, щоб регулювали той процес, який відбувався на камеру, але це відбувався просто цікавий прямий ефір. Поліграф, детектор брехні, обманути можна? І якщо можна, то наскільки це складно? Ну, чи можна довіряти результатам 100%? Дуже добре, що ви вжили синоніми поліграф і детектор брехні, тому що насправді детектор брехні – це некоректна назва поліграфу, бо він не визначає брехню. Детектор або поліграф визначає реакцію людини. Серцебиття підвищилось? Можливо. Тиск підвищився? Можливо. Але що означають ці реакції? Чи це брехня? Чи це, можливо, людина хвилюється з якихось інших причин? Це вже встановлює поліграфолог, який може помилятися, може бути некваліфікованим, може мати якийсь умисел, та й багато чого може бути. Вже в понеділок відбудуться збори фракції «Слуги народу», там вони будуть розбирати польоти, так би мовити, і можуть вирішити, що перевірку на поліграфі пройде уся фракція. Чи буде це мати якісь правові наслідки, як ви вважаєте? Жодних правових наслідків, жодних. Більше того, поліграф людина може проходити тільки добровільно, її не можна змусити, і там ще багато протипоказів по здоров'ю. Тобто не факт, що всі там можуть, да, і мають ці фізичні можливості пройти поліграф. Але ми повинні всі розуміти, що це виключно така буде публічна демонстрація чогось суспільству, але в жодному разі це не має відношення до встановлення істини. Істину ми взагалі в цій історії колись побачимо, чи буде ось ця шуміха, так би мовити, і всі забудуть. І чи взагалі можливо вже встановити істину? От, наприклад, відомий антикорупціонер Віталій Шабунін сказав, що довести відповідальність і провину у цій конкретно справі вже неможливо, тому що такі історії, як хабар, ну, беруться на гарячому, так, да, ті, хто порушив закон. Правда є в тому, запізно, що доводити корупційні злочини неймовірно складно. Вони, по-перше, мають високу латентність, тобто прихованість. По-друге, ну, просто щоб наші глядачі розуміли, в рік ми маємо приблизно, і це, до речі, і попередній генеральний прокурор озвучував і чомусь хизувався цією цифрою, ми маємо не більше 2000 вироків судів з приводу корупційних злочинів. Їх так було завжди, від 1000 до 2000. І жодна влада не могла насправді збільшити цю цифру. І ми розуміємо, що це мізер. І станом на зараз ця кількість не збільшується. Це означає, що краще розслідувати не стало, що розслідувати це дійсно дуже складно. І навіть якщо це гучні затримання, і нам всім здається, що ну тут же очевидно, що людина корупціонер, насправді ця історія зазвичай завершується виправдовувальним вироком, і ще держава потім сплачує людині там різні кошти, які вона втратила за цей час. Зрозуміло. Дякую вам за ці відповіді. Анна Маляр, на мою думку, один із найкращих юристів-кримінологів України, відповідала на мої питання. Чергове гучне затримання. СБУшники взяли колишнього заступника міністра економіки Юрія Бровченка. Звинувачують у державній зраді. Нагадаю, Бровченко працював у Кабміні з 16-го року, відповідав за оборонку. Його звільнили разом з іншими урядовцями часів Гройсмана. І ось тепер він під арештом. Проте, поки одних експосадовців відправляють за грати, дехто з колишніх все ж примудряється вийти. Тему продовжить Богдан Вербицький. Втомлений, із пакетами в руках та в супроводі адвоката. Головний фігурант оборонгейту Олег Гладковський виходить із Лук'янівського СІЗО. Від запитань тікає. Я буду захищати свою честь і гідність. Колишній перший заступник секретаря РНБО швидко сідає в елітний позашляховик та їде геть. Атаки журналістів відбиває адвокат. Вважаю, що жодних підстав для притягнення його до кримінальної відповідальності за ті кримінальні правопорушення, які йому інкримінуються, немає. Це все є такі ж фейки, якими займалися, на жаль, наші НАБУ з лютого цього року. Гладковському обирали запобіжний захід 2 дні. Ажіотаж шалений, десятки журналістів та активістів. Головного фігуранта справи про розкрадання в оборонці Олега Гладковського-Свинарчука затримали в четвер поблизу аеропорту Бориспіль під час невдалої спроби вилетіти за кордон. Експосадовцю інкримінують перевищення службових повноважень, що заподіяло державі збитків на 10 мільйонів гривень. Він, використовуючи власне службове становище, вплинув на замовника таким чином, що він закупив вантажівки у його компанії, тобто Богдан Моторс.
йдеться про вантажівки МАЗ. І буцімто кажуть, що за ці вантажівки було переплачено. Прокурори просили для Гладковського арешту з можливістю вийти під заставу у 100 мільйонів гривень. Суд клопотання підтримав, щоправда, ціну свободи зменшив у 10 разів. Гроші внесла родина, тож зрештою Гладковський із електронним браслетом і підпискою про невиїзд. Чи не збирається підозрюваний тікати, і чи носить браслет? Та й взагалі, де зараз Винарчук Гладковський? Ми вирушаємо до нього додому. Елітне селище Козин під Києвом. Поруч не менш елітна Конча-Заспа. Кожен будинок – палац за високим парканом. Саме тут розташований маєток Свинарчуків-Гладковських. Минаємо шлагбаум і під'їжджаємо до будинку. Він уже тутешня визначна пам'ятка. Кілька разів сюди приходили націоналісти. Зараз тут тихо й чисто, не видно навіть охорони. На території порожньо, однак з димаря йде дим. Тож у будинку хтось є, намагаємося достукатися. Щось ніхто з нами говорити не хоче. У цьому маєтку разом із батьком мешкає Гладковський молодший Ігор, теж фігурант гучної справи про розкрадання в оборонці. За інформацією журналістів, він та декілька його друзів постачали в «Укроборонпром» російські запчастини за завищеними цінами. Там фігурували так само Гладковський молодший, пан Рогоза, пан Жуков. І як ви пам'ятаєте, в березні цього року їм було винесено підозру у несплаті податків і там накладено штраф близько 30 мільйонів гривень, 26,6 в таких межах. Тож чи сплатили молодики штрафи? Оскільки двері будинку нам ніхто не відчинив, їдемо шукати Ігоря Гладковського у Київ. За даними декларації, сім'ї Свинарчуків належать ще 3 квартири, усі в центрі. А кому ви? Хто ви? Телеканал «Інтер», ви до Гладковського молодшого. Його здесь нет, он не проживает. Добрий день. А ми в 53-й квартирі. Убирайте камеру. Ще одну квартиру Гладковський вже продали. Він проживає тут чи ні? Ні, після того, як ми купили квартиру, його тут немає. Тож поки що Гладковського-молодшого, як і його батька, знайти непросто. Зустрітися з експосадовцем можна буде хіба на засіданні суду. Справу розкрадань в оборонці розглядає новостворений антикорупційний суд. Ця справа в нього одна з найперших і найгучніших. Справа Гладковського може стати лакмусовим папірцем, щоб перевірити її працездатність і те, чи наскільки вона ефективно може працювати. Це ще одне гучне затримання і арешт цього тижня. І знову оборонна сфера. Колишнього заступника міністра економіки Юрія Бровченка пов'язали в аеропорту і посадили в СІЗО, призначивши заставу у 3,5 мільйони гривень. За даними СБУ, чиновник уклав заздалегідь збитковий контракт на понад 16 мільйонів доларів на виготовлення артснарядів. Причому половину грошей, за даними слідства, переказали на офшорні рахунки. Кількість підозрюваних у корупції в оборонці може збільшитися, кажуть експерти. Під прицілом як очільник парламентського комітету з питань безпеки Сергій Пашинський. Генеральний прокурор, мені здається, в якомусь з останніх своїх інтерв'ю згадував про те, що можливо, що начебто пан Пашинський фігурує десь саме в «Укроборонпрому» розслідуванні. Матеріальні справи сфальшовані. Зараз колишній нардеп у СІЗО без права внесення застави. Його заарештували за заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. 3 роки тому Пашинський вистрілив у людину і досі цю справу спускали на гальмах. У якому знаходяться грошові кошти? У цих пакетах майже півмільйона доларів. Юрія Гримчака, як заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій, у серпні СБУ спіймала на хабарі. За даними НАБУ, Гримчак та його помічник вимагали більш ніж мільйон доларів за вплив на суддю та дозвіл на будівництво в столиці. Підозрюваного відправили в СІЗО, однак цього тижня йому пом'якшили звинувачення. Тепер замість шахрайства закидають зловживання впливом. Бо факт хабаря не довели. Гроші в мішках начебто були несправжніми. Грошей майже не було, були папірці. Витягували целофанові прозорі пакетики, в яких були гроші, були бумажки, не схожі на гроші, а були яскраві, такі як глянцеві журналу, такі бумажки з зеленим зображенням доларів.
Однак запобіжний захід у Гримчака без змін. Він у СІЗО. Потрапити під арешт у найближчому майбутньому можуть ще кілька депутатів та посадовців, теперішніх і колишніх. У Генпрокуратурі вже підготували підозру Ярославу Дубневичу. Мають взятися за фігурантів бурштинового скандалу. Це була просто безпрецедентна справа, коли і перші згадування так званих агентів НАБУ, і матеріали, які стали відомі з НСРД, всі ті записи, плівки, їх пряма мова. Звичайно, це не скасовує інших справ, таких як, ну, як ми сьогодні, Укроборонпрому, пана Микитася, яка вже розглядається повністю антикорсудом, той же Труханов і Поляков-Розенблат. А ще Романа Насірова. Його справа – одна з найочікуваніших. Усі матеріали вже в антикорупційному суді. Богдан Вербицький, Ірина Баглай, Павло Лисенко та Олег Невідомський. Подробиці тижня – телеканал «Інтер». Отже, арешти – це ще не посадки, а у нас вже не просто весна, зима близько. Скільки ще суспільство готове очікувати від влади конкретних результатів у боротьбі проти корупції? Спитаємо про це у нашого гостя Володимира Фесенка, політичного експерта, який дуже відрізняється з-поміж інших далекоглядністю, а це дуже важливо. Вітаю вас, пане Володимире, дякую, вітаю, що вас завітали. Ну, що ми бачимо? Дивіться, мало того, що сезон обіцяний посадок почався із великим запізненням, скажімо так. Ще якось він відбувається, ну, не так, напевно, як хотіли б виборці. Дивіться, що ми маємо. Гладковський вийшов під заставу. Зараз взагалі заявляє, що буде довго доводити свою невиновність. Гримчаку пом'якшили підозру. На горизонті обвинувальних вироків, ну, не видно зовсім. Це може вдарити по позиціям влади? Як ви вважаєте? Безумовно, такі ризики є. Тут, знаєте, дуже суперечлива ситуація. От щодо виходу під заставу грошову. Я влітку від одного з нових керівників правоохоронних органів чув таку думку, ну, неофіційно, неформально, що у нас практично неможливо по корупції когось посадити, оскільки можна відкупитися під заставу. Тут треба подякувати Портнову, але не хочуть міняти цю норму процесуального кодексу, ні про Порошенка не міняли, і зараз нібито немає таких намірів. І отут є проблема. Плюс зрозуміли, навіть сам Зеленський зрозумів, і про це сказав на прес-марафоні, що не все так швидко працює. Наша судова і правоохоронна система працює доволі повільно, і тому очікувати швидких вироків, на жаль, підстав немає. Хоча воля для цього є, у них є таке бажання. Думаю, що якісь вироки будуть, але лише наступного року. І от чи не буде це запізно, це дійсно певний виклик. В принципі, говорили, що весна прийде, саджати будемо. Не говорили ж весна, можливо, наступна весна, і тільки якщо буде більш-менш швидко працювати антикорупційний суд. Принаймні, кілька весен у цієї влади ще є, напевно. Головне питання, що може бути з екс-президентом Порошенком? Зараз у владній команді, ну, лунають такі натяки, їх дуже багато, що його хочуть посадити, скажімо так. Як ви вважаєте? На мій погляд, взагалі для нової влади, чим далі, тим більше постає дилема Порошенка. З одного боку, є величезний попит, суспільний попит на посадку Порошенка. Це і соціологи знають, і нова влада чудово знає. В новій владі теж багато людей, які б з задоволенням спрямували його за грати. Але для того, щоб це не сприймали як політичну помсту, і тут Захід може встати на захист колишнього президента, потрібні дуже вагомі, дуже переконливі докази. А з цим, я думаю, можуть бути проблеми. Тому питання спроби посадки Порошенка – це питання часу і обставин. Якщо вони щось знайдуть на нього, то тоді спробують. Найгучніший скандал цього тижня, як ви оцінюєте, про можливу корупцію у фінансовому комітеті Верховної Ради. Як вам взагалі, здається, чи не грозить розкол монобільшості? Це перше питання. І друге, ось це поліграф-шоу, яке ми бачили. Як до нього відноситись? Ну, сам скандал, думаю, достатньо симптоматичний. Тому що спроби купувати, стимулювати депутатів, вони просто неминучі. Особливо, коли такі депутати новенькі, недосвідчені, навіть життєво досвід у багатьох немає. І у фракції, і в керівництві країни, в офісі президента це зрозуміло ще в вересні. Інша річ, вони шукають, як з цим боротися. Поки пішли традиційним шляхом, для себе таким, я б сказав, органічним, шляхом шоу, от поліграф-шоу. Але те, що ми бачили, зокрема по телебаченню, на мій погляд, це дискредитація самої процедури поліграфа. Ну, стає зрозумілим, що ця процедура з правової точки зору є нікчемною. Крім того,
виявляється, що у нас же є майже приватні поліграфологи. Да. І тут кожен може піти до свого поліграфолога і в прямому ефірі довести в онлайн-режимі, що він нібито невинний. І це дискредитує, руйнує от міф про цю чудо-машину поліграф. Угу. Я дуже сподіваюся, що і в Офісі Президента, і у фракції зрозуміють, що треба звертатися з одного боку до послуг правоохоронних органів, і розслідування є, а з іншого боку, думаю, що рано чи пізно вони поставлять питання про імперативний мандат. Зрозуміло. Ну, мені все ж таки здається, що депутатам варто подумати про те, що руйнуючи міф про поліграф, вони все ж таки зруйнують і міф про свою чесність коли-небудь. Ну, тут є. Так ні, от те, що вони намагаються боротися з корупцією, це правильно, вони демонструють. Але розколу, я думаю, не буде, тому що поки що нема опозиції саме Зеленському. Скоріше, є незадоволення самих депутатів. Зрозуміло. Ми повернемось до розмови з вами, пане Володимире, за кілька хвилин. Зараз ще до однієї теми – судової. Власне, саме в судах мали б завершуватись усі корупційні справи, а не на телебаченні. Бачені чи на поліграф-шоу, скажімо. Проте, наразі судова система є найслабшою ланкою серед усіх державних інституцій, які повинні відділяти брехню від правди, а злочинців від невинуватих. Ну, чому так сталося? Та чи можна вилікувати українські суди? І на тому не розбиралася. Півроку без правосуддя. Так живуть люди у містечку Радивилів на Рівненщині. З літа тут, у місцевому суді, не розглянули жодної справи, бо просто нікому. Три судді звільнилися ще 3 роки тому, відтоді мантії припадають пилом. Донедавна правосуддя вершили відряджені судді, та їхні терміни спливли. Залишок нерозглянутих справ від попереднього судді близько 900 справ. І вже за той період, як нема судді, то теж назбиралося вже близько 200 справ. Тож від середини липня у цій залі розглядають хіба кримінальні справи, та й то лише онлайн. Канцелярія працює, як і працювала без суддів, може навіть і більше працює, бо вони мусять пояснювати людям, чому не розглядаються справи. А громадяни справді обурюються, чому не можуть вчасно отримати аліментів чи розділити майно. А перевести справу до іншого суду процесуально неможливо. Не кожна людина може зрозуміти, чого її справа не розглядається. Це, наприклад, аліменти. Дуже часто вони не можуть отримати кошти, наприклад, батьки на своїх дітей. Це, наприклад, якісь такі цивільні справи, де немає альтернативної підсудності, де тільки можна розглядати в нас. Радивилівський райсуд – єдиний в області, де в штаті немає жодного судді. Та й загалом в регіоні ситуація далеко не зразкова. Майже в кожному районі кадровий некомплект. Аби дати цьому раду, керівництво апеляційної інстанції не раз зверталося до Вищої кваліфікаційної комісії. Але там і самі чекають на реорганізацію. Минулого тижня парламент дав добро на судову реформу Зеленського. Документ Рада розглядала 2 дні і силами пропрезидентської фракції ухвалили. Щоправда, решта сил були проти. За 244 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. Тож, зрада чи перемога? Що зміниться в українських судах? Головні зміни такі. Так званий відділ кадрів українських судів, Вищу кваліфікаційну комісію, розпустять і за 3 місяці наберуть нових 12 членів на відкритому конкурсі. Подаватися можуть усі охочі, правники, хто має 15 років стажу. Долучать до відбору і міжнародних експертів. Поточна Вища кваліфікаційна комісія обиралася фактично самими суддями. Там більшість були судді. І самі судді повинні були очистити від таких самих, як вони. Це нереально. А от Вища рада правосуддя залишиться у тому ж складі. Та при ній створять комісію з питань етики. А от кого реформа зачепить суттєво, так це Верховний суд. Там удвічі з майже 200 до 100 скоротять кількість суддів. І на третину знизять солідні зарплати. Оклад судді – кілька сотень тисяч гривень щомісяця. Без жодних пояснень, без жодного аналізу, без жодних претензій руйнується фактично Верховний суд. Ідея, яка стоїть за скороченням, це, власне, щоб всі судді Верховного суду пройшли перевірку на доброчесність. Таку реформу самі судді Верховного суду зустріли, м'яко кажучи, прохолодно. Пояснюють, нині там розглядають 77 тисяч справ. А радикальне скорочення штату означає, що українцям доведеться довше чекати рішень у справах. Таке побоювання висловили і західні партнери України. Не лише міжнародні партнери, але й громадськість. Ми так само публічно звертали увагу на те, що незрозумілою є мотивація скорочення кількості суддів Верховного суду. Незрозуміло, чому цифра 100. І ризиком, який я бачу в цьому, це, власне, за якими критеріями буде відбуватися ця фільтрація. Хоча закон не передбачає звільнення, закон каже, що от є
196 суддів, 100 з них ми залишимо у Верховному суді, а 96, які не попадуть туди, їх, наприклад, в апеляцію. Сама ж голова суду певна, будь-яка ротація кадрів загальмує розгляд касаційних скарг. В інтерв'ю Радіо Свобода Валентина Данішевська припустила, що нинішній Верховний суд просто не влаштовує чинну владу. Зменшується кількість суддів вдвічі, це при тому, що на розгляді у Верховного суду знаходиться величезна кількість справ. Тим органом, який прийматиме остаточне рішення не тільки по справах Коломойського, а й по виборах на непідконтрольних територіях. Тому, напевне, незалежний Верховний суд не дуже влаштовує діючу владу. Та депутати більшості переконують, Верховний суд реформують, аби розвантажити від справ і змінити принцип роботи. Бо йдеться не про зміну прізвищ, а системи. Крім того, після зміни нова ВККС зможе швидко набрати суддів і припинити кадровий голод в регіонах. Насправді, катастрофа зараз не у Верховному суді. Зараз всі кричать «ай-ай-ай», Верховний суд скорочують двічі. Але мало говорять про те, що насправді проблема в місцевих судах, де по одному судді працює, а деяких нема суддів. Зараз кажуть, що судова система не вистачає близько 2000 суддів. На сьогодні закон вже набрав чинності. Однак, коли зміни відчують у регіонах – питання. Найперше мають набрати новий склад Вищої кваліфікаційної комісії, яка й рекомендуватиме суддів на посади. Тож суддівські зміни в регіонах люди відчують ще не скоро. І, вочевидь, мантії у Радивилові ще трохи повисять без діла в шафі райсуду. Інна Томіна, Олег Невідомський, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Дуже цікаво поглянути і на перші результати реформи прокуратури, яка почалася після зміни керівництва. Напередодні у Києві стартувала переатестація прокурорів. І от тільки уявіть, кожен третій претендент на роботу в Офісі генерального прокурора не зміг скласти іспит на знання законодавства. Цей тест повинні пройти всі працівники прокуратури. Дехто просто не пішов, не погоджуючись з умовами переатестації, але більшість із тих, хто провалив завдання, справді не знає законодавства. Відмовки теж вражають. Хтось скаржиться, що комп'ютер не спрацював, хтось хоче йти до суду. Ми продовжимо розмову із політичним експертом Володимиром Фесенком. Пане Володимире, ну на Заході вже встигли розкритикувати, в принципі, судову реформу від «Слуг народу». Кажуть, що вона хоче зробити судову систему в Україні керованою. Як ви вважаєте, за чим ми будемо спостерігати далі? Європа буде продовжувати тиснути, чи просто махне рукою та погодиться з цим варіантом? По судовій системі вони точно будуть контролювати дії української влади, буде критика. Але знаєте, у нас ситуація з судовою реформою – це як Сизифів камінь. При кожній владі, при кожному президенті спроби судової реформи і результати не вражають. От зараз в чому проблема? На Заході є така священна корова – незалежність судової системи. А в нас зараз, якщо зберігати її незалежною, ніяких змін не буде. І всі проблеми залишаться. І оце проблема. Вони хочуть оновити судову систему. І дехто в новій владі хоче мати і інструменти контролю. І це проблема. Що в них вийде, подивимось. Тут проблема, як знайти баланс між оновленням і функціональністю. От у вас дуже добре в сюжеті було сказано, на жаль, є суди без суддів. Так, і по Верховному суду теж треба, щоб він працював, а не було пробок в розгляді справ. Так що поки що, мені здається, судова реформа трохи сирає, а її будуть ще доопрацьовувати. Не без допомоги наших західних партнерів. Да. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Володимир Фесенко, політичний експерт, відповідав на моє питання. Ми з вами продовжуємо подробиці тижня. І ось про що поговоримо далі. Хто зіпсував повітря? Чому Україну накрило їдким смогом? Наскільки це небезпечно для здоров'я? І чи можна убезпечитися від подібних явищ у майбутньому? Стукачі в законі. Вивчаємо закон про здачу корупціонерів. Скільки на ньому зможуть заробити доносчики? І як не стати жертвою наклепу? Війна за 4 центи. Як підвищення ціни на транспорт розпалило у Чилі величезне протистояння? І чи вдасться владі загасити полум'я народного протесту? В одному із київських ліцеїв карантин. 9-річний учень захворів на дифтерію. Під загрозою ще 45 людей, з якими контактував хлопчик. Столиця – це вже друге місто в Україні, де за цей тиждень фіксують дифтерію. Після Ужгорода. Там доправили до лікарні одразу 15 студентів. Як зупинити цю інфекцію та чому в країні знову замало протидифтерійної сироватки? Всі подробиці у Мар'яни Мартин. Корінь – це розмінка. Это цветочки.
будет хуже. И корь покажется вам сладкой ягодкой на тортике. А вот тортик – это дифтерия. Це відео педіатр Євген Комаровський записував під час чергового спалаху кору. Говорив і про колективний імунітет, і про необхідність щеплень. Відтоді минуло півтора року. І от зараз, лише за кілька останніх днів в Україні офіційно зафіксовано одразу 16 випадків дифтерії. У паніці – Ужгород, а від учора й столиця. Київський ліцей номер 303. Зранку тут все спокійно. Тривають заняття. Хоча саме ця школа напередодні потрапила у топ-новини. Саме тут офіційно зафіксований випадок дифтерії у 9-річного хлопчика. В даному випадку легка форма дифтерії, слава Богу. Тобто повезло даному пацієнту. Ну, все одно лічення доволі длительне. Зараз стан дитини стабільний. Хлопчику ввели протидифтерійну сироватку. Він зараз у лікарні. Медики вже встановили, що хлопчик контактував із 45 людьми. Це і однокласники, і вчителі, і родичі. Всіх вже оглянули лікарі. Ні в кого симптомів дифтерії наразі не виявили. Оголошено карантин локально в 3-му Е-класі, де навчався цей хлопчик. Вчора відповідні служби обробили приміщення, за якими могли пересуватися учні 3-го класу. Це і кімнати загального користування, це харчоблок, приміщення, де вони знаходилися. На сьогодні в столиці це єдиний підтверджений випадок дифтерії. Та медики кажуть, наслідки навіть легкої форми недуги можуть бути серйозними. А от найперше недугу виявили тут, в Ужгороді. До лікарів звернувся студент із Індії. Його одразу госпіталізували в інфекційне відділення. А на вечір, 22 жовтня, в лікарні Закарпаття було вже троє хворих. А на ранок наступного дня – 15. Усі вони з Індії. Було висіяно корінна бактерія дифтерії, не токсичний штам. У місті одразу щинився переполох. Мерія терміново створює протиепідемічну комісію. Перевіряють усіх студентів-медиків. У навчальному закладі оголошують частковий карантин. Усіх направляють на вакцинацію. А у студентських гуртожитках організовують спеціальні кабінети щеплень. Ми зробили обмеження занять на трьох факультетах. Це на медичному факультеті номер 2 і на стоматологічному факультеті. Ці студенти з цих факультетів будуть в найближчі дні, бо їм, цим студентам буде проведено щеплення. Початку тижня ужгородці і не думали про вакцинацію. Ви весь час тут часу немає. А тепер у поліклініках аншлаг. Люди шикуються в черги до маніпуляційних кабінетів. Хто ще є на прививку? За 3 години сьогоднішнього дня вже 450 жителів міста провакциновано. Власне, з вакциною немає проблем. Вона є і в достатній кількості по всій країні. Гірша ситуація із протидифтерійною сироваткою, препаратом, який потрібен для лікування тих, хто вже захворів. На кожну область є лише по 8 доз. В МОЗ заспокоюють, сироватку в Закарпаття перекинуть з інших областей. Потреба регіону у сироватці на даний момент складає 20 флаконів, що буде перекрито до кінця поточного тижня за шляхом перерозподілу з сусідніх областей. Проте 20 флаконів вистачить щонайбільше на 10 хворих, а занедужало – 15. Тож місцеві медики звернулися по допомогу до посольства Індії. Вони пообіцяли, що до понеділка ми будемо сприяти тому, щоб ці дози сироватки вони перетнули кордон. Це буде 100 доз. Це не є виняткова ситуація для Ужгорода. Що ж таке дифтерія і чому вона викликає паніку не лише у пацієнтів, а й у лікарів? Це є плівка, плотна плівка, яка не знімається шпаделем, яка не розтирається між шпаделями. Розумієте, вона є плотна і вона тоне у воді. Це є дуже небезпечно, тому що йде інтоксикація всього організму. Біль та набряк у горлі, сірий наліт на мигдалинах, висока температура, загальна слабкість. Це короткий опис симптомів дифтерії. Плівка, що утворюється в горлі, може в буквальному сенсі задушити хворого. Передня дужка, задня дужка і між ними є мигдалик. От і тут, так, бачите? І там може бути нальот. От там може бути нальот. І дуже важливе значення, бачите, оце легке піднебіння, щоб воно було рухоме. Ну, скажіть, а. Бачите? Воно рухоме, з малим язичком. А при дифтерії воно нерухоме.
Дифтерія – недуга вірусна, передається легко, а смертність від неї може сягати 50%, бо хвороба піддається лікуванню лише у перші 5 днів. У 90-ті в Україні вже була епідемія дифтерії. Тоді перехворіло 20 тисяч людей, 700 померли. Про те, що дифтерія повернеться, медики попереджали неодноразово. Адже тривалі перебої з вакцинацією та небажання людей робити щеплення призвели до катастрофічного зниження загального імунітету. Нині він сформований на 50%. Ми говоримо про те, що треба скласти суспільний імунітет. Тобто привитих має бути не менше, як 95%. У нас огромні проблеми зі статистикою. Ці проблеми просто драматичні. Ну, я вже не говорю, а огромне кількість людей якоби привітих тільки на бумагі. До речі, київський хлопчик, який захворів на дифтерію, був нещеплений. При цьому липова довідка про вакцинацію була. От говоримо про випадок нашим київським, там ребенок не привіт взагалі. Для себе розглядали ці картки, ці записи і намагалися встановити, який же лікувальний заклад їх видавав. Там немає якихось ідентифікованих печаток, немає посилань на лікаря. І таких дітей в Україні десятки тисяч, хоча укол від дифтерії є плановим і входить у графік щеплень. Причому не лише для дітей, а й дорослих, адже вакцинуватись від дифтерії потрібно всім. Робити це можна і в приватних клініках за гроші, і безкоштовно у сімейного лікаря. Як це відбувається, іду перевіряти особисто. Вимірюємо температуру тіла, даємо градусне. Покажіть мені горлишко. Почуваєте себе задовільно, скарг ніяких нема. Угу. Які взагалі протипокази дифтерії? Ну, протипоказами до щеплення є підвищення температури тіла, загострення хронічних захворювань, якісь виражені алергічні реакції. Жодних протипоказань у мене нема, тож лікар направляє до кабінету щеплень. Єдиним способом захисту від дифтерії є вакцинація. Щеплення потрібно робити кожні 10 років. Нині усі медзаклади забезпечені вакциною. Ця процедура триває кілька хвилин і абсолютно безболісно. І найголовніше, ці кілька хвилин – це ціна спокою на наступні 10 років. Мар'яна Мартин, Ірина Розова, Юрій Ковальов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Випадок ще однієї жахливої хвороби зафіксовано на Волині. Там у дворічної дитини підтверджено паралітичний поліоміеліт. Востаннє цю недугу фіксували в Україні 2 роки тому. Цього разу причина – відмова батьків від щеплення. Хоча вакцинація – єдиний шлях убезпечити дітей, бо лікування наслідків поліоміеліту не існує. Єдине, що хочеться сказати після всього цього – люди, вакцинація – це справді важливо. Не грайте в лотерею зі своїм здоров'ям та здоров'ям власних дітей. Копійчана війна. Саме так називають сьогодні ситуацію в Чилі. Колись одній з небагатьох стабільних країн Південної Америки. Здавалося б, ну, банальна річ. Підвищення ціни на проїзд у метро на кілька песо. А це менше гривні у перерахунку. Ну, не мало б це спровокувати справжнє повстання. Але саме це і сталося. Чи зможе влада країни приборкати протести? Та чому причиною кризи стало те саме чилійське економічне диво, яке так люблять нахвалювати і у нас? Давайте подивимось. Охоплені вогнем будівлі, багаття посеред вулиць і підпалені автобуси. Чилі колись називали оазою і найстабільнішою країною Латинської Америки. Та зараз тут пекло. Уже тиждень люди щодня виходять на протести, які перетворюються на бійки із силовиками. У столичному окрузі діє надзвичайний стан. Жертвами стали вже 20 людей. Ситуацію в Чилі називають копійчаною війною, бо останньою краплею, що переповнила чашу терпіння чилійців і вивела їх на вулиці, стало подорожчання проїзду в метро на 30 песо. У перерахунку це менше гривні.
Після подорожчання одна поїздка в підземці коштувала б 830 песо, тобто 28,5 гривень. Для чилійців, як зрештою і для українців, це дуже дорого, бо дехто третину зарплати витрачає на проїзд. Підземка Сантьяго – найдорожча в Латинській Америці, тож саме метро першим прийняло удар народного гніву. Якби це були мирні акції, то нехай. А коли таке неподобство коїться, навіть коли були збройні виступи проти Піночета, люди не чіпали метро, бо знали, що його побудували для нас. А зараз на це сумно дивитися. Після погромів не вціліла жодна зі 136 станцій метро. Підземка зупинилася, місто паралізували затори. Та протести лише розгоралися. Протестують здебільшого студенти, і я думаю, це правильно. Ті, хто працює, не можуть вийти на мітинги, тому нехай молодь говорить за нас. Влада реагує силою. На вулиці вивели армію і бронетехніку. Вперше, відколи закінчилася диктатура Піночета. Запровадили комендантську годину, а президент порівняв ситуацію в країні з війною. Ми перебуваємо у стані війни проти дуже могутнього ворога, який не поважає нікого і нічого. Така заява, до того ж, із вуст президента-мільярдера ще більше обурила чилійців. Адже причини масових протестів значно глибші, ніж зростання тарифів. Причина не в 30 песо, а в 30 роках неправильної політики. У нас проблема з пенсійною системою, дорога медицина і низькі зарплати. Хоча Чилі – найбагатша держава Латинської Америки, про її громадян такого не скажеш. Економічного зростання країна досягла за рахунок внутрішньої нерівності. Вона зберігається з часів Аугусто Піночета. Будуючи чилійське економічне диво, уряд зробив ставку на великий бізнес. Освіту і медицину віддав у приватні руки, скоротив соціальні видатки. Прірва між багатими і бідними – величезна. Правляча верхівка не має бажання змінювати закладену урядом Піночета економічну модель. А в ній і полягає суть проблеми. Вона дуже несправедлива. В уряді не мають наміру лікувати саму хворобу. Натомість взялися за симптоми. Підвищення тарифів на метро скасували. Президент пообіцяв підвищити пенсії та мінімальну зарплату. А ще збільшити податки для великого бізнесу. Наша мета – зняти надзвичайний стан і комендантську годину. Я вже підписав і направив у Конгрес законопроект, який передбачає зростання пенсій для 3 мільйонів пенсіонерів. Де братиме гроші на соціальні виплати і як протягне свої пропозиції через Конгрес, де в нього немає більшості, Піньєра не пояснив. Президент має покласти край системі, через яку наші батьки залишилися без медицини і пенсій, а ми – без освіти і гідного життя. Тільки тоді протести закінчаться. Наслідки масових заворушень невтішні. Збитки метрополітену величезні. Через мародерство і підпали зачиняються магазини та офіси. Вчителі, медики та промисловці оголосили страйк. Щоправда, після переговорів із урядом передумали. Та чи вдасться владі дійти компромісу з рештою чилійців – поки що велике питання. Анна Філь, подробиці тижня, телеканал Інтер. Хто зіпсував повітря? Чому Україну накрило їдким смогом? Наскільки це небезпечно для здоров'я? І чи можна убезпечитися від подібних явищ у майбутньому? Стукачі в законі. Вивчаємо закон про здачу корупціонерів. Скільки на ньому зможуть заробити доносчики? І як не стати жертвою наклепу? Продовжуємо подробиці тижня, ми знову у прямому ефірі. Стрілянина у Харкові. Одного чоловіка вбито, інший важко поранений. Нападників теж було двоє. При затриманні один із них підірвав себе гранатою. Чому це сталося? Все розповість Світлана Шекера. О півдні двоє чоловіків вийшли з кафе супермаркету «Восторг» на Клочківській. Раптом на парковці по них відкрили вогонь. Чоловіки почали відстрілюватися. Зловмисник, який напав тут на двох наших фігурантів, один з яких убитий,
Він отримав тяжкі поранення і помер в швидкій. Загиблий Володимир Борох на прізвисько Тайсон. Він був тут зі своїм шефом Георгієм Ісаковим на прізвисько Жора. Ісаков – заступник голови проросійської організації «Оплот», відомої за участю у Харківській руській весні. У той час, як Ісаков намагався підняти смертельно пораненого товариша, кілер скочив в авто, зробив коло по парковці і вже з машини поцілив Ісакову в стегно та руку. Зараз той у лікарні під охороною спецпризначенців. У місті оголосили операцію «Сирена», і невдовзі у дворах біля місця перестрілки поліцейські знайшли спалений джип кілера. А потім наздогнали і самого вбивцю. Поранений у ногу, той пробіг майже 3 кілометри до залізничного вокзалу. Коли зрозумів, що його переслідують і вони голили зброю, то він дістав гранату і саме так зробив. От. Граната зірвалась от біля підборіддя. На тілі нападника знайшли ще 4 гранати F1, а згодом встановили його особу. Це 47-річний уроженець Горлівки Олексій Титов. Зараз у поліції намагаються вийти на замовників убивства. Одна із зачіпок – авто, на якому приїхав Титов. Автомобіль не з нашої області, він з однієї з західних областей, РАВ-4. Він не в угоні, він на рідних номерах. Вилучили в нього ключі. От, прослідкуємо зараз по камерам, подивимося. Це вже не перший замах на Георгія Ісакова. Він мав проблеми із законом, у нього також знаходили зброю. Загиблий Володимир Борох 2016-го потрапив у тюрму за викрадення людини і вимагання. Проте вийшов за законом Савченко. Ще одна деталь. Борох Тайсон був важливим свідком у справі про вбивство депутата Держдуми Дениса Вороненкова і мав свідчити в суді. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці тижня, телеканал «Інтер Харків». Десятки скасованих рейсів, стільки ж затримок в аеропортах. Київ майже тиждень оповитий густим туманом. У мережі справжня паніка. Люди впевнені, ця хмара – отруйний смог. У столиці навіть влаштували мітинг, мовляв, не вірять у те, що повітря безпечне, а всі лабораторні дослідження називають брехнею влади. Що спровокувало паніку і чим насправді дихають українці? Дізнавалася Ксенія Барвіненко. В аеропортах масово скасовують рейси, інтернетом шириться паніка. Люди влаштовують мітинги, а метеорологи екстрено збирають брифінги. Одним словом, ситуація туманна. Україну оповела імла. Отакий густий туман у Києві кожного ранку. Видимість максимум кілька метрів. Навіть водіям радять за кермо не сідати. Люди ж називають цей туман жовтневим смогом і бояться зайвий раз виходити на вулицю. То що відбувається з погодою та екологією? У мене дитина алергік, і ми дуже сильно від цього страдаємо. Чи є причини для паніки і чи справді повітря зараз небезпечне? Нічого надзвичайного в Україні з точки зору забруднення атмосферного повітря не трапилось. Хто і як вимірює хімічні показники повітря і кому можна довіряти? Нам влада каже, що смог нас не вбиває. З усім цим будемо розбиратися згодом, а поки що про шкоду туманів очевидно. Зіпсовані відпустки та зірвані зустрічі сотень українців. Через імлу українські аеропорти кілька днів поспіль скасовують рейси. У мене є плани, які були прив'язані до моєї рейси. Тепер у мене ці плани можна роздвигати, тому що зараз день буде. Та в адміністрації литовищ запевняють, краще посунути плани, аніж летіти в туманну невідомість, ризикуючи життям. Дим все одно, смог такий є. Скарги на погане самопочуття, кашель і перхоту в горлі, а ще постійні запахи багаття в повітрі і коричнева імла. Українців, особливо жителів великих міст, смог налякав неабияк. Найбільш обережні навіть на вулицю бояться зайвий раз виходити. Деякі мами дітей не пускають у садочки, а в інтернет-спільнотах – паніка. Ну, відчувається, ніхто нічого не робить. Я не знаю, з чим це пов'язано. Я чула, бачила ту карту в інтернеті, яка... В принципі, показано було, що саме більше там концентрація СО, навіть більше, ніж в Китаї. Чула, бачила, читала в інтернеті, туманна паніка та новина про отруйний смог народилася саме тут, у віртуалі. Одна з причин – ось такі програми – телеграм-боти, які начебто моніторять деякі якості повітря. Щоправда, з яких датчиків – невідомо. Або такі мапи. Ось тут видно, як над центром України нависла чорна хмара зі шкідливими речовинами – при
цьому на карті не зазначені жодні дані, ані висота, на якій тримався смог, ані джерела, з яких ці відомості були отримані. Ці розмови про смог, про якесь жахливу хмару, це ну, трошки якби фейк. Програма, вона все це, скажімо так, показники, ну, ймовірності, да? Тобто розрахункові. Реальні дані – це коли помірюють. Реальні виміри роблять у спеціальних лабораторіях. Вони є у кожному місці. Приміром, в Києві таких близько 10. У них фахівці аналізують стан повітря за 20 показниками. Ні наша лабораторія, ні лабораторія санепідемстанції, ні екологічна лабораторія. Ми не знаходимо перевищення будь-яких хімічних речовин в повітрі в постійному стані. Не виявили перевищення норми і в геофізичній обсерваторії імені Срезневського. Тут щодня проводять дослідження якості повітря. Це один із 16 стаціонарних пунктів, де 4 рази на добу проводять забір повітря. Зараз на даний момент відбувається автоматичний забір атмосферного повітря. Ось тут знаходиться сервірна система. Спеціалісти обсерваторії запевняють, підробити дані неможливо. Процес автоматизований. У нас тут під'єднані сорбційні трубки, які пропитані своїми відповідними реактивами на відповідні свої інгредієнти. Так, як ви бачите, у нас вони підписують. Це діоксид азоту, це у нас діоксид азоту, формальдегід, фтористи водень, діоксид сірки, а також аміак. А вже тут, у лабораторії, аналізують концентрацію шкідливих речовин у повітрі. Проба виливається спеціальною кюветою, ставиться в прибор, дані заносяться в комп'ютер, і з допомогою формули розрахується концентрація цього раствору. Тож висновок обсерваторії – панікувати не варто. Всі показники у межах норми, та жодні запевняння заспокоїти людей не можуть. Віри вам немає! Смог вбиває! У Києві городяни навіть на мітинг виходять. Люди певні, місто оповив отруйний смог. І причина цього – підприємства, які не використовують очисних фільтрів. Коли у нас працює сміттєспалювальний завод «Енергія» без фільтрів, який спалює кожного дня по 800 тонн сміття, коли у нас працює в місті Києві Дарницька ТЕЦ, яка спалює кожного дня тисячі тонн вугілля, також без фільтрів. Проблема з промисловими викидами в Україні справді існує і величезна. Однак у тому ж Києві заводи працюють цілий рік. Тож чому про це заговорили саме зараз? Це все ж таки збіг оцих, скажімо, факторів природних і в тому числі техногенних. Так вважає лікар Отто Стойко. І додає, про надмірну шкоду повітря зараз говорити не варто. Ситуація з викидами в Україні надто у великих містах завжди була поганою. Просто зараз проблема стала відчутною. І можна сказати, що якщо людина відчуває це на запах, то вплив якийсь є, але ну, не такий, що їй це загрожує сильно здоров'ю. Та найцікавіше, що в екологічних лихах винні не лише промислові гіганти, а й мільйони пересічних українців. Бо щоосені в кожному українському селі чи передмісті починається традиційний токсичний флешмоб. Відро листя я спалила, ну те що? Мені нема куди його зараз діти. Українці масово палять листя, і цю традицію не побороти нічим, ані рейдами поліції та ДСНС, ані штрафами, які, до речі, становлять понад 1000 гривень. Відповідь простого люду завжди одна. А що мені робити? Оце мусорка забере, скільки бур'яну, скажіть, будь ласка. Насправді, опале листя потрібно викидати, а краще робити з нього компост, який уже через рік стане добривом. Бо палити його – це пускати в повітря пів таблиці Менделєєва. Собі ж на шкоду. Со смолистими веществами виділяється велике кількість поліциклічних ароматичних вуглеводородів, в тому числі бензопірен. Він викликає у людини опухолі. Различна локалізація, чаще всего опухолі легких. Ну, можуть бути опухолі і других органів організму. Це і желудок, і інші внутрішні органи. До того ж, багаття з опалого листя стають причиною набагато масштабніших пожеж на торфовищах. Згасити осередки тління торфу дуже складно. Можна загасити
зверху цю пожежу, але вона продовжує відбуватися внизу, відбувається нагрівання цієї температури, тління, виділяється чадний газ. І це проблема, що виникає в Україні по кілька разів на рік. Приміром, столичне передмістя регулярно задихається від диму з торфовищ. Щоправда, в службі з надзвичайних ситуацій кажуть, зараз торф не горить. Тож причина туманів інша – смог тримається, бо вітру немає. Восени і навесні відбуваються певні такі погодні, створюються певні погодні умови, які не дають можливості туману підніматися вверх. Та невдовзі туман розвіється, але екологічні проблеми, які він зробив видимими, залишаться. І далі працюватимуть заводи без очисних фільтрів, а повітря буде наповнюватись викидами від транспорту і димом від спаленого листя на українських подвір'ях. Просто проблеми не буде видно, то і приводів говорити про все це буде менше. Ксенія Бервіненко, Володимир Самченко та Володимир Дєдов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Влада обіцяє українцям винагороду за повідомлення про корупцію. Депутати ухвалили відповідний закон. Ми вивчили документ, щоб дізнатись, а скільки ж зможуть заробити викривачі хабарників, як їх захищатимуть від помсти, та чи є в законі запобіжники від банального наклепу. Усі відповіді Волени Зоряної. Здай корупціонера і отримай гроші. Анонімка. Анонімка. Інкогніто чи відверто, директора чи іншого керівника або навіть колегу. І держава не лише підтримає, а й захистить від звільнення і від інших неприємностей. Це може бути відмова у відпустці, відмова у призначенні на вищу посаду, відмова продовжувати контракт, переведення, зміна умов праці, переатестація, обов'язок доказувати правомірність таких дій покладається на роботодавця. В Америці їх називають свистунами, в Україні – викривачами, хоча іноді й по-іншому, як в радянські часи. Велика відмінність стукачів від викривачів – це те, що вони повідомляють про зловживання, які вчинені державними посадовцями, викривачі. Це не просто так, що мені не подобається сусід, як в 30-х роках, я хочу його квартиру, наприклад, а його, щоб у тайгу. На жаль, викривачі – це жертви. Це зазвичай закінчується проблемами в родині. Люди мають певне, навіть психологічне проблеми. Люди, з якими я спілкувалася, зараз навіть не вітаються зі мною. Ця історія розпочалася більш ніж 10 років тому, коли Анна вступила до аспірантури і написала дисертацію. Оригінальність моєї роботи 78%. Тепер за 3 хвилини кандидат економічних наук має доводити, що роботу справді писала вона, а все тому, що відмовилася платити за захист. Коли робота вже була готова, була дата захисту, вчений секретар інституту сказав, що голова спецради, в якій я буду проходити захист, він вимагає від мене хабар в сумі 2000 доларів за те, щоб вони не будуть створювати перешкоди для мого захисту. Анна звернулася до спецслужб. Спецоперація вдалася. Після мого захисту я передала суму і відбулося затримання. Але далі було найцікавіше. Спочатку в інституті затягували з передачею документів, а потім і в самій роботі засумнівалися. Голова спецради написав звернення в МОН про те, що в моїй роботі плагіат і я не заслуговую на отримання наукового ступеня. Я розцінюю ці дії як помсту. Ситуація типова, кажуть у Нацагентстві з питань запобігання корупції. Уже 3 роки тут існує спеціальний відділ із захисту прав викривачів. Але руки, по суті, були зв'язані. Від нового року, коли закон набуде чинності, кажуть, зможуть діяти. Зараз у судах майже 40 справ щодо захисту викривачів. Якщо раніше ми, як правило, долучалися у якості третьої особи, судові справи. Зараз ці суб'єкти можуть звернутися за безоплатною правовою допомогою до адвокатів, до центрів надання безоплатної правової допомоги, а також до НАЗК. Тут перевірятимуть і повідомлення про корупцію. Анонімні канали зв'язку мають бути створені в установах, відомствах і на держпідприємствах, аби викривачі могли не лише написати про корупціонера, а й додати відповідні документи чи інші докази.
За велику рибу держава обіцяє великі гроші. Винагорода може сягати мільйони гривень. Але це якщо буде вирок суду, якщо держава знайде кошти. Викривач буде в долі, але з державою за умови, що збиток перевищить 10 мільйонів гривень. Отримає 10%. Але за це має розкрити свою особу. Це повідомлення не повинно бути анонімним. Воно повинно це повідомлення бути саме про корупційний злочин. Тільки за ці злочини, в разі їх підтвердження, судом, виключно судом, може бути визначено розмір винагороди. Не дуже зрозуміло, з яких джерел буде виплачуватися ця нагорода, тому що вона рахується не від повернутих коштів до державного бюджету, а від предмету злочину чи збитків державі. Та навіть якщо гроші знайдуть, просто так винагороду не виплатять. На це можуть роки піти. Як мінімум через 3-4 роки. Тому що ми говоримо о ділах, які зв'язані з корупцією, як правило, такі діла достатньо довго розслідуються, з однієї сторони. І з іншої сторони, як ви розумієте, существує кілька судових інстанцій для того, щоб рішення суду вступило в силу. І як весь цей час захищатимуть викривача – питання. Адже у топ-корупціонера, як правило, і топ-можливості. Зокрема, щодо помсти викривачу. Далі можуть їх переслідувати, їм можуть погрожувати, погрожувати їх близьким. А отримати охорону від держави проблематично. Підрозділи МВС, які відповідальні за реалізацію цих норм, вони майже не укомплектовані, вони низькоефективні. Ну і ця охорона надається таким певним корупційним шляхом. Тобто це дуже ще треба домовитися з поліцією, так, щоб така охорона була виділена. До того ж, самого викривача можуть звинуватити у брехні. І тоді мінімальне покарання – це спростування і сплата судових зборів. А от максимальне – тюремний строк. Але є й такі, кому тюремний строк не страшний. Заявляти про корупцію нині це наче бізнес. І закон побоюються адвокати. Може лише його розвинути. Є слідці, які, в общем-то, зарабатують на тому, що заявляють либо о фактах вимагательства взяток, либо о фактах мошенничества. І, собственно говоря, сотрудничають з правоохранительними органами. І для них це своєго роду бізнес. В обмін на якісь обіцяння зі сторони правоохранительних органів, вони будуть виступати заявителями по уголовним ділам о корупції. Анна у своїй правоті впевнена і за дисертацію ладна боротися, допоки не отримає науковий ступінь. Для мене це питання принципу. Раніше хотіла піти з науки, але тепер вважає, що її досвід буде корисний багатьом. Олена Зоріна, Оксана Сергієнко, Сергій Килимник і Геннадій Анікеєнко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Ну що, ще може запрацювати в Україні отака система винагороди за повідомлення про корупцію та захисту викривачів? Давайте запитаємо у нашого гостя Богдана Бондаренка, експерта з правових питань. Пане Богдане, я вас вітаю. Добрий день. Як завжди, радий вас бачити. Ну, як вам ця ідея зі створенням спеціальної процедури для анонімних повідомлень про корупцію? Це запрацює чи швидше ні? Як мені ця ідея? Ну, вона існує, в принципі, з 2014 року вже у нас в законодавстві. Та термін викривачі існує. Тобто питання було завжди, стояло ще в попереднім парламентом, вчора реєструвалися законопроекти, але цю процедуру не доводили до кінця, не врегульовували. Ну, зараз проголосували. Це перше. Да? Друге, чи спрацює чи ні? Ну, тут я пошлюсь просто на людей, які займалися цим питанням, моїм колег профільно, вони звертали увагу, що питань і проблем в процедурі, яку зробили, достатньо. І вони такі дуже скромні роблять висновок, що не факт, що воно виконає своє завдання. Навіть коли ми тільки що слухали сюжет, говорили про те, що довго очікувати коштів, як один із прикладів. Та? Питання в тому, що, наскільки мені відомо, формулювання, використане в законі, пов'язане з наступним, що гроші має право отримувати після того, як суд ухвалить рішення. Але там же питання в тому, що це зводиться до першої інстанції, і, можливо, ще апеляція змінить його. Тобто тут це може розтягнутися на кілька років. Може бути абсолютно різні варіанти. Побачать, що це не пахне швидкими грошима. І друге, на що звертало увагу, і це теж повністю підтримую. З однієї сторони, ми говоримо про викривачів, які збоку знаходяться від кримінального процесу, але з іншої сторони, питання їх безпеки ніхто нікуди не знімав. Тобто вони можуть, в принципі, в кінцевому випадку стати, наприклад, свідками в кримінальному процесі. Це теоретично можливо. Але питання захисту учасників кримінального провадження... А як їх можна захистити, таких викривачів? У нас діє достатньо старий інститут з цим пов'язаний. Достатньо старий, що з 90-х років існує. І це питання не тільки до викривачів. Це питання загалом до всіх учасників кримінального провадження. І питання захисту цих людей, як і фізичного захисту, так і питання, наприклад, щодо невмотивованих звільнень з роботи, воно залишається.
І з огляду на це всі заакцентували увагу на 10%. Та, ну, тому що це простіше, що ми можемо зрозуміти. Та? Здається, ось тут гроші мотиляють прямо перед обличчям. Скільки корупціонерів в країні? Та? Грошима, вже, так? Ось, ось. Але ну, угу. Воно не так. Пане Богдане, але ж потрібно говорити і про захист обвинувачених у деяких буде випадках. Можливо, що це застосування цього закону, воно викличе вал несправедливих обвинувачень. Заради помсти, наприклад. Заради того, щоб насолити партнеру по бізнесу якомусь, або конкуренту по бізнесу. Це ж теж можливо. Стосовно того, чи будуть реєстровані, чи заяви такі можуть виникати. Безумовно, заява анонімна відправляється до... У нас будуть. Так, до Національного агентства з питань запобігання корупції. Воно дивиться, так, відповідний департамент, в якому людей не також і багато працює. Вони дивляться на цей процес, отримують заяву, в якій величезні збитки, та заявляються, що вони задаються державі. Плюс попередньо виглядає так, що якось описано, начебто і склад злочину є. Вони мають відправити вже далі це і зареєструвати, ну, і Національна поліція або НАБУ, не знаю, хто цим буде займатися, але, скоріше за все, в цьому випадку більшість питань буде віднесено до прямої компетенції на Національного антикорупційного бюро, і все, вони особливо не будуть розбиратись. Тобто деякі мої колеги звертають увагу на те, що цим можуть ну, займатися так звані ну, працівники внутрішнього контролю підприємства, і для того, щоб не ініціювати ці провадження напряму, а через НАЗК, якби її, власне, і починати всі ці, ну, те, що називається, качелі. З огляду на те, чи може це понести ризиком низько обвинувачень, ні, не може, тому що в цьому випадку все одно на порозі там далі йде кримінальний процес. Але і нерви помотати можна дуже добре, і цим будуть користатися. Я думаю, ну оце агентство, яке буде цим займатися, да, до якого будуть стікатися, так би мовити, всі ці заяви, воно ж займається в нас ще й перевіркою електронних декларацій. Ну, логічне питання, чи вистачить штату та коштів на функціонування ще на таку додаткову роботу? Ну, в структурі того, що в структурі НАЗК цей відділ передбачався ще з моменту, як вони починали працювати. Да? Тобто з 16-го року це мова йде. Тобто, крім декларації, НАЗК ще займається виявленням конфлікту інтересів і питання політичної корупції, фінансування і звітності політичних партій. Тому загально орган дійсно займається великою кількістю питань. Але це буде займатися конкретний, ну, окремий департамент. Чи вистачить на сьогоднішній день їх кадрового потенціалу для того, щоб обробляти не факт. Ну, тим більше, що поки останні роки їх роботи якось нам не довели їх 100%. Високу ефективність, якщо покласти руку на серце. Експерт з правових питань Богдан Бондаренко відповідав на моє питання. Я вам дуже за це дякую. Ми з вами продовжуємо. Давно вже такого не було в Америці, щоб суперечки між конгресменами доходили до сутичок. Але і це, схоже, не межа. На кону найбільш впливова посада у світі – американське президентство. І в центрі уваги питання про Україну. Дмитро Анопченко продовжить цю тему. Весь цей тиждень у Вашингтоні точилися політичні бої. Одні атакують, інші йдуть у глуху оборону або відстрілюються. Дійшло не лише до словесних баталій, а й до відкритого конфлікту. У день, коли викликали свідчити Лору Купер, заступницю міністра оборони, яка відповідає за військову допомогу Україні, півсотні конгресменів-республіканців спробували теж потрапити на ці слухання. Зібралися в холі. Ми маємо намір піти розібратися, що там відбувається. Подивимося, чи пустять нас. І кинулися всередину. Колег демократів вони звинувачують у маніпуляціях. Мовляв, слухання в закритому режимі, увійти можуть лише обрані, стенограми не публікують, але при цьому постійно зливають інформацію своїм журналістам. У будь-якій справі про імпічмент, яка була до цього, обидві сторони могли викликати свідків. Завжди була прозорість. Пресу допускали на слухання і по Ніксону, і по Клінтону. Юристи президента могли зайти, а тут гра в одні ворота. Просто радянський стиль якийсь. Але проводити слухання при сторонніх демократи не стали і фактично зірвали виступ чиновниці з Пентагону. А от противники президента певні, вся ця метушня – інформаційна ширма, якою хочуть прикрити сенсаційні свідчення Вільяма Тейлора, керівника американського посольства в Києві. Людина, яка безпосередньо брала участь у переговорах між Білим домом і командою Зеленського. Його промову теж формально закрили для розголошення. Але стенограму вступного слова дипломата преса все ж таки отримала. 16 сторінок тексту дрібним шрифтом. Відчувається, що Тейлор писав промову не один день, ретельно добираючи кожне слово. У серпні-вересні цього року я став дедалі більше непокоїтися, що наші відносини з Україною серйозно руйнуються через неформальний канал, яким проводилася американська політика, і через відкликання життєво необхідної військової допомоги з внутрішніх політичних причин.
За словами Тейлора, він дізнався про те, що Дональд Трамп заморожує військову допомогу Україні ще в липні. І спочатку не міг збагнути, чому. А вже потім, під час зустрічі віце-президента Пенса і президента Зеленського у Варшаві, посол США при ЄС повідомив помічникам Зеленського, що військова допомога не надійде, доки розслідування щодо компанії сина Байдена в Києві не почнуть. Посол Сондланд сказав мені, що тепер зрозумів, помилився, кажучи українським чиновникам, що зустріч у Білому домі з президентом Зеленським залежить від публічного оголошення про розслідування. Фактично ж, сказав посол Сондланд, абсолютно все залежить від цього оголошення, включно з військовою допомогою. За словами Тейлора, Трамп хотів, щоб Зеленський дав інтерв'ю CNN, де б особисто сказав про початок розслідування. Ці свідчення демократи вважають ключовими і вибухонебезпечними. Вражений навіть один із ключових учасників процесу імпічменту – Адам Шиф. Ідея, що життєво необхідна військова допомога буде відкликана з настільки відвертих політичних причин, вражаюче порушення обов'язків президента захищати національну безпеку. У Білому домі намагаються виправдатися. Та ні, гроші були затримані через причину, яка нічого спільного не має з Байденом. Тут навіть питань немає. Але американська преса, схоже, поставила за мету це спростувати. І щонедень то публікації. «Нью-Йорк Таймс» пише, від джерел у Пентагоні дізналися, ще в серпні представники Міноборони США обговорювали із чиновниками українського уряду припинення військової допомоги майже на 400 мільйонів доларів. І розпорядження про це видав саме Малвейні, який зараз усе спростовує. «Вашингтон Пост» отримала бюджетні документи і з'ясувала, Білий дім у головному кошторисі США просив урізати втричі допомогу Києву на боротьбу з корупцією, але запит відхилили. Білий дім у відповідь звинуватив пресу у брехні і віддав розпорядження всім федеральним відомствам не поновлювати передплату на дві ці газети. Формально для економії, але Дональд Трамп особисто розпорядився, щоб свіжі номери «The Post» і «Times» у Білий дім більше не доставляли. Я молюся за президента, і йому про це говорила. Молюся про нього і його сім'ю. Але зараз потрібно молитися про його здоров'я, тому що у президента вже, схоже, нервовий зрив. Та чим сильніша критика, тим більше і підтримка республіканців. Їх ображає навіть не спроба відправити Трампа у відставку, а поведінка демократів. Тому в заявах конгресменів, як і в твітах Трампа, вже навіть слова про суд Лінча з'явилися. Коли йдеться про Трампа, кого там турбують формальності? Їм головне дістати його. Тому так, це суд Лінча у прямому сенсі слова. За таких умов команда президента обрала принцип «тонеш сам, тупи іншого». Тобто, якщо для них іміджеві втрати неминучі, то скандал має бити і по суперниках. Так, днями суд зобов'язав Держдеп опублікувати документи по Україні. Зокрема, і листування Майка Помпео і Руді Джуліані. Позов подала громадська організація, пов'язана із демократами. Але паралельно із Держдепом судиться і популярний серед республіканців журналіст Джон Саламон з газети «The Hill». Вимагає опублікувати документи про контакти Джо Байдена і його сина із посольством США у Києві. Чи мали вони контактувати із співробітниками Держдепу щодо звільнення пана Шокіна із посади генпрокурора України? Чи просили їхньої допомоги в інших чутливих питаннях? Ми маємо дані, що такі контакти були. Держдеп відмовляється коментувати, тож змусимо їх відповісти через суд. Пішовши на зустріч одним, суд зобов'язаний задовольнити й інші позови. А отже, у передвиборний рік на Америку чекає ще багато сенсацій та скандалів, у які буде залучена Україна. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Кілька новин із Національного банку. Звісно, про гроші. Голова правління НБУ, як і в Смолій, усе ще очікує транш від МВФ до кінця року. Проте не уточнює, а які ж умови доведеться виконати державі, щоб отримати чергову порцію кредиту. Ну і друга новина в Україні – нова банкнота у 1000 гривень. І сьогодні вона в обігу. З лицевого боку – портрет Володимира Вернадського, видатного вченого та філософа на звороті будівлі Академії наук України. Основний колір купюри – блакитний. В останні гроші найвищого номіналу, а це 500 гривень, вводили в обіг іще 2006 року. Давайте про гроші. Тепер поговоримо з Олегом Устенком, економічним радником президента Володимира Зеленського. Пане Олеже, я завжди радий вас бачити у цій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Як вам сподівання пана Смолія?
про те, що розраховують на транш до кінця цього року. Що для цього потрібно буде виконати? Чи достатньо буде просто ухвалити бюджет на наступний рік? Чи замало таких? Я думаю, що це маловато, звісно, буде. В общем, програма ожидається, що вона має бути відкрита. По-моєму, на наступній неділі в Київ вже приїжджає місія Міжнародного валютного фонду. Через неделю приезжает миссия Международного валютного фонда. И речь идет об открытии новой программы, которая называется Extended Fund Facility Program, программа расширенного кредитования. Программа, скорее всего, очень незначительная, около 5 миллиардов долларов, на 3 года рассчитанная. Но достаточно сказать, что программа, в которой мы сейчас находимся, и которая была завалена, по большому счету говоря, еще прежней администрацией и прежним Кабмином, была на 3,9 миллиарда долларов, но была на 1 год. А тут на 3 года, да, и 5 миллиардов. Вам еще невідомо, що на взаймы маємо дати? Основное, да, вы правы. Речь идет прежде всего о том, что мы должны снизить дефицит государственного бюджета, выдержать его в точке как максимум 2,5% ВВП, то есть 5 миллиардов долларов ограничения по дефициту идет. Идут требования, связанные с проведением структурных реформ, антикоррупционная повестка дня, что вообще уже очень традиционно для Украины, проведение судебной реформы из таких вот больших реформ. По населению ничего не вдарить? Тарифы, например? Вообще это вынесено за скобки, и это, в общем, есть договоренность еще по предыдущим программам, что тарифы должны соответствовать, вернее, не тарифы, а цена на газ внутри страны должна соответствовать рыночному уровню, точка, вот как бы, и дальше собственное трактование, которое можно здесь сделать. Поки зрозуміло. До речі, Володимир Зеленський сьогодні провів нараду із урядовцями якраз щодо бюджету. Обговорили там підготовку документу до другого читання. Президент заслухав міністра фінансів Оксану Маркарову. За підсумками наради вирішили скоротити видатки на чиновників на 10%. Ці гроші планують спрямувати на соціалку. Ми продовжимо розмову з Олегом Устенком, економічним радником президента. Пане Олеже, то от урядовці підготували великий список державних підприємств на продаж. Кредитори теж не проти, так? Захід не проти. Чи не буде з цим питанням так, як вийшло з земельної реформи? Спочатку, знаєте, так, запрягли сильно, народне невдоволення почули, трохи відступили назад. Зараз взагалі, мені здається, що є така невпевненість, що далі робити з цією земельною реформою, поки що так нащупують, як то говориться. Що буде із продажем держпідприємств? Ну, то, что касается приватизации, приватизацию в Украине Кабмин рассматривает, и вообще новая экономическая команда рассматривает приватизацию как средство, с одной стороны, возможности стимулирования экономики, потому что ты приватизируешь, и предположение, которое сразу же возникает, или на основе которого базируются вот эти дальнейшие действия, состоит в том, что повышается эффективность этого предприятия, снижается уровень коррупции, и, в общем, если откровенно говорить, то, по большому счету говоря, и МВФ, и в Украине достаточно давно уже экспертные круги говорят о том, что приватизация – это не средство того, что мы даже экономим деньги бюджетные в будущих периодах времени, потому что многие из этих предприятий в реальности являются дотационными предприятиями, а просто это возможность поднять эффективность этих предприятий, снизить уровень коррупции. Поэтому рассказ по поводу того, что это предприятие приносит прибыль, он имеет место. Правда, есть часть каких-то государственных предприятий, которые приносят прибыль, но вместе с тем эта прибыль могла бы быть больше, и предприятие бы эффективнее управлялось, если бы находилось не в государственных, а в частных руках. На этом и базируется концепция. Я не думаю, что тут будет такое ломание копьев и пик как раз по вопросу приватизации предприятий. Ну, я вже не говорю по поводу того, напевно, дійсно нашому народу ближче, да, до своєї кишені. А, до речі, як вам насправді, який прогноз ви зробили, яке рішення може ухвалити президент щодо відкриття ринку землі? Все ж таки, остаточне рішення, будемо відвертими, приймати Володимиру Зеленському, як і потім нести за нього політичну відповідальність. Да, совершенно верно. Тобто, одне діло то, що ти думаєш економічно або фінансово, і совершенно друге діло, коли ти должен прийняти то чи інше економічне рішення, при этом отвечать за него политически. Конечно, президент Зеленский, в конце концов, будет отвечать за решение, которое принимает. В моем понимании, стратегические решения... Президент в данном случае принимает стратегическое решение. Он говорит, что мы должны двигаться к рынку земли. В моем понимании мы движемся к рынку земли через три этапа. Первый этап, речь идет о приватизации государственной земли. Она находится сейчас в руках государства, а по большому счету говоря, государственных чиновников,
которые решают, что что-то можно садить, кому ее можно сдавать, можно или нельзя сдавать, и куда складывать главное деньги. И это деньги точно не казна украинская. Они складывают ее по своим карманам. Вот государственная земля, очевидно, моментально идет на приватизацию. Процесс тестирования и потом переход к обширному рынку земли. Вот стратегически президент наметил это. Что касается тактических вопросов, это вопрос уже поиска компромисса между... Они будут вирішуватись дотично, напевно. Правильно, да. То есть это вопрос компромисса и Верховная Рада, и представители экспертного сообщества, представители аграрного бизнеса. То есть они должны найти компромисс. Понятно, что счастливы сразу все не могут быть. То есть им надо найти компромисс. Ну що ж, будемо спостерігати за цим процесом. Дякую вам за ці відповіді. Ми говорили з Олегом Устенком, економічним радником президента України. Де герої нашого наступного сюжету? Ані гроші, ані товари, ані матеріальні цінності не цікаві, бо він кинув виклик епосі споживання. Німецький еколог 10 років тому залишив заможне життя на батьківщині і приїхав в українські Карпати. Зараз він живе у цілковитій гармонії з природою. Вправно говорить на місцевому діалекті, пасе чужу худобу та рятує популяцію буйволів. Ігор Левинок продовжує серіал про іноземців, які роблять Україну кращою. Сьогоднішній матеріал про німця, який став карпатським екопатріотом. Закарпаття – мальовнича гірська місцина біля села Сокирниця. Цього чоловіка тут знають усі. Його здалеку впізнають за чудернацьким капелюхом, завжди у супроводі череди карпатських буйволів. Я німецький еколог з Києва і маю вже 37 років. І живу тут у Закарпатській області, Хуський район. І держу самі розумні домашні тварини, що може бути. Мішель Якобі народився в місті Кіль на півночі Німеччини. Вивчав екологію та лісництво в університеті Фрайбурга. Там зацікавився Карпатами. У 2008-му Мішель покинув заможну батьківщину і поїхав у незвідану Україну жити в гармонії з природою. Міша – так кличуть німця тутешні селяни. Розкішний будинок, родинний бізнес, статки – все це він залишив своєму братові в Німеччині. І жодного разу не пошкодував. Мішель покинув міську метушню, забув про вигоди цивілізації. І тепер, каже, живе собі на втіху. Це золото. Але свіжий воздух, свіжа вода і так багато ліс. Уже у Європі ніде нема. Пошуки незайманої природи привели молодого лісівника-еколога у Закарпаття. Тут він зацікавився рідкісними тваринами – карпатськими водяними буйволами. Ще до колгоспів їх тримали у кожному обійсті. А зараз на всю Україну буйволів менше сотні. Карпатський буйволь, він такий спортивний фігур він має, він дуже розумний. Роги такі, як у вина, такі рівні, острі. Він любить свій хазяїн. І, ну, можеш кататися і робити як кінь. Мішель годинами розповідає про свою справу, як ходив від хати до хати, розпитував людей, шукав буйволів, переймав досвід утримання худоби, намагався знайти благодійників і сам їздив на заробітки аж до Австралії, аби викупити унікальних тварин і зберегти популяцію. Мама дає молока? Дає молока? Все добре. Нині середня ціна дорослого буйвола – 2 тисячі євро. Та люди здебільшого здають тварин на м'ясо. Вважають, тримати їх невигідно. Я даю тварини до людей, котрі хочуть держати тварини. Я заберу тварини там, де хочуть убивати тварини. Так? Я ніколи платив більше, як ціна м'ясо. Зрештою, Мішелю вдалося зберегти 40 особин. Половину поголів'я фермер віддав задарма Національному екологічному центру в селище Орлівку на Одещині. Тож тепер карпатських буйволів розводять ще й у дельті Дунаю і роблять на тому туризм. Люди кажуть, я ідеаліст. Даний проєкт – це робочі місця. Это вначале планируется 5 рабочих мест. Это ребята, которые будут ухаживать за животными. Это обязательно будет доярка и человек, который будет изготавливать, или как правильно, сыр.
Ми плануємо приводити моцареллу тут у нас на місці. Єдиний прибуток від буйволів – молоко. Надзвичайно жирне і корисне. З нього виробляють сорти твердого сиру. Ми приходили в гості, куштували сир буйволячий. Дуже смачно. От тільки буйволиці – тварини норовливі. Молоко дають лише господарям, яким довіряють. Люди кажуть, ну буйвол скільки молока дає? Я кажу, ну молока просто 5 літр. Він каже, а це мало. Ну як мало? Ну, коли ми рахуємо там жир, ну, наприклад, 10% жир, а корова має 2-3% жир. Живе фермер Мішель скромно, кочує по селах, селиться в покинутих хатах. У господарстві лише необхідні речі. Разом із буйволами пасе людську худобу. Я живу на спартанській мові, так? Я досить... ну, називається downshifting. Я не беру много. Я раз на два тижні йду до село. За що мені люди, котрі дають мені... Я роблю бартер, казати. Ну, бартер – це таке, я держу її корова, і жінка дає мені свої продукти. Про особисте життя фермер розповідає неохоче. Каже, витримати такі умови наважиться не кожна жінка. Дружина пішла. Втім, Мішель усе ж зізнається, дівчина є з Німеччини. Мешкають разом. Вона читала про мене, вона знає, як я роблю, і вона прийшла сюди і лишала все. І тепер вона має теж роботний віза, і вона тут. Слава про дивака-еколога розлетілася не лише Україною. В Німеччині Мішель – частий гість на популярних шоу. Там не можуть збагнути, яка така сила тримає його в українських Карпатах. Останні 10 років ви мешкаєте в Закарпатті. Ви кажете, там найвеличніші букові ліси в світі і найбільші фруктові сади в Європі. Це звучить якось фантастично. Бук – унікальне дерево, яке росте переважно в Центральній Європі. Жоден регіон світу зараз не може похвалитися абсолютно незайманими лісами. А в Закарпатті, в самих Карпатах, ще збереглися найбільші букові ліси, які не рубали останні 300 років. І вплив людини там дуже низький. Мішель кинув виклик комфорту і сучасним цінностям і вийшов переможцем. Він живе вільно, рятує українську популяцію тварин і формує власну філософію багатства. Україна – це не бідне. Я подумав, це золотий ґрунт. І так, така різноманія, ну, не буває вже у Європі, де приватизація йде. Там вже великі фірми крадуть усі ресурси. Ігор Левинок, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Це «Подробиці тижня». Ми повертаємось у прямий ефір. Стотисячне місто, яке живе між двох фронтів. Фронту воєнного, фронту комунального. Йдеться про Лисичанськ. Тамтешні люди вже звикли до сусідства з війною, та останній тиждень їхнє життя стало просто нестерпним. У місті почалася посуха. Там майже на тиждень відключили воду за борги. Зараз ситуацію начебто владнали, та чи надовго? Руслан Смещук, який повернувся з Лисичанська, переконує, місто на межі комунальної катастрофи. Фронтовий Лисичанськ до лінії зіткнення напряму звідси менше ніж 20 кілометрів. У сиру й туманну погоду, от як зараз, можна навіть розриви почути, коли працюють артилерійські калібри. І по сусідству з війною тут у місті живуть 100 тисяч людей. А з минулого тижня городянам додали нових проблем. У Лисичанську перекрили водогін і каналізацію. От що вони роблять? У мене подо мною дитя, ну полгода, мабуть, є вже. Чим його викупати? Дітю хоч як, а нам чим? Ніхто нічого не знає. Безсовісне. Платіть, платимо. За що платимо? Що це за руководство? Люди, які звикли до непростого життя поблизу лінії фронту, звісно, мають запаси всього, що тільки можна. Зокрема, і води. Та вже минулої неділі вони почали закінчуватися. Набрали, запаслися, важні салфетки. Отак от, тим, що є. Запасами тими пользуємося. Запаси закончаться,
Тоді вже в магазині покупати. Найгірше було старим людям та сім'ям із маленькими дітьми. Міська влада пустила водовози на вулиці міста, та на всіх води не вистачало. Я живу в своєму домі, інвалід. Це все. Не підняти, не принести не можу. Так, як-небудь. Набрала там бочечки, колупаюсь. Тяжело было, очень тяжело. И морально тяжело без воды, и физически носить ее, добывать было тяжело, да. Это очень неприятно, никому не пожелаем. К источникам ездили с друзьями, знакомыми на личном транспорте. И городская машина приезжала, тоже воду развозила. И покупали, ну, по-разному. Добывали, как могли, так и добывали. Причиною такої посухи стали борги місцевого водоканалу за електроенергію. Чиновники кажуть, жителі заборгували понад 80 мільйонів гривень. Та її кожен місяць закривають, цю воду. Кожен місяць по определенному числу. І говорять, що там задовженість чи що. І ще хочуть взагалі підняти цю воду на 40 рублів. Тоді взагалі ніхто платити не буде. Місцеві чиновники звернулися по допомогу до обласних. І в середу ввечері Лисичанську нарешті дали воду. З області була виділена 1 мільйон гривень. Всі ці гроші були перенаправлені на погашення задовженості за електроенергію. Про те, що іно вода пішла в систему та не витримала, одразу сталося кілька проривів. Тож воду знову перекрили, а водогін взялися лагодити. Проте і становище самого комунального підприємства не набагато краще, ніж і ржаві труби. 4 місяці задовженості. Повне. Работать некому, люди тікають. Там 2 чоловіка залишилось, 5 брига. Все, було 25. Каналізації взагалі немає. Кроме дежурных. И то и дежурных 4 осталось. Кадровый дефицит, застарелі комунікації, постійні аварії, а ще безгрошів'я і борги. Схоже, війну із комунальними бідами Лисичанськ поки що програє. І хоча водогін вімкнули, зараз система наповнюється водою, наступне відключення тут може статися вже за декілька тижнів. Схоже, взагалі, що Лисичанськ живе напередодні великої інфраструктурної кризи. І якщо це станеться, тоді єдиною надією містян стане Сіверський Донець та навколишні Струмки. Не хватает средств коммунального предприятия оплачивать в полном объеме за электроэнергию. Сейчас мы получили предупреждение на 8 ноября, что будет обмежение постачания электроэнергии водоканалу. Ну, постараемся приложить все силы, чтобы этого не случилось. Найгірше, якщо водогін перекриють під час морозів, тоді прифронтове місто може стати зоною справжнього техногенного лиха. Із Луганської області Руслан Смичук, Богдан Саврудський та Ігор Щепет. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Цього тижня знову не вдалося досягти умов, що потрібні для розведення військ на ділянці фронту у Золотому та Петрівському на Луганщині. Обстріли там не припиняються. Однак саме це розведення є останньою передумовою для зустрічі лідерів держав у нормандському форматі. Там мають вперше зустрітись Володимир Зеленський і Володимир Путін. Важливість реанімації нормандського формату прокоментували в опозиційній платформі «За життя». Ось що сказали. Власть оказалась не готова настоять на своих задачах по разведению войск, испугались националистических партий и не довели до конца, в принципе, хорошее дело, которое открывает путь к политическому урегулированию. В первую очередь должна быть безопасность, поэтому разведение войск является неотъемлемой частью выполнения Минских соглашений, и в этих пунктах надо его производить. И мы, к сожалению, так и не получили внятного ответа от министра обороны, что вообще это значит. Почему там были фейки запущены, что там 30 городов остаются на неконтролируемой территории после разведения войск. Войска в чистом поле окажутся без фортификационных сооружений. Этого ответа мы не получили. Мы будем дальше настаивать на том, что разведение должно быть. Более того, вот я был в поселке Золотом, который фигурирует во всех сводках. И когда собрались люди, там их было больше 500 человек на площади, я говорю, кто за то, чтобы было разведение войск, войска отошли и прекратилась стрельба. И весь поселок поднял руки. Поэтому все люди за. Это главное, и это надо выполнять. Условием для проведения нормандского формата является выполнение сегодня и признание формулы Штайнмайера. Первое. Второе. Отведение сил на двух пилотных проектах, так как на третьем станице Луганска это выполнено, это Золотое и Петровское. Чего не было сделано и для чего оснований, чтобы это не делать, у господина Зеленского не было. Реальных оснований не было. И сегодня говорить о нормандском формате
Москва отвечает, что необходимо еще, кроме всего прочего, выполнить условия, подготовить определенные решения, которые будут приняты. Проект этих решений на заседании нормандского формата, и появилось также новое высказывание со стороны Москвы о том, что надо на сегодняшний день имплементировать формулу Штайнмайера в украинское национальное законодательство. Мы должны искать тот общий знаменатель, который приведет к нормализации отношений между Украиной и Россией. Сегодня партии и в России, и которая является партией «Единая Россия», и наша партия, оппозиционная платформа «За жизнь в Украине», должны сотрудничать, потому что это в первую очередь диктуется интересами Украины. На цьому все. До зустрічі наступної п'ятниці.